з неба велика звізда, що горіла, немов світильник, і впала на третину рік і на джерела вод. Ім'я цієї звізди – Полинь. І третина вод стала полином. І багато людей вмерли від вод тому, що вони гіркими стали. До 26 квітня 1986 року це були всього лиш пророцтва. А нині це вже жорстока книга буття України. Є дати, які не викликають в наших душах нічого іншого, окрім жалю, болю та співчуття. До таких належить річниця аварії на Чорнобильській АЕС. У ніч з 25 на 26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилині 40 секунді, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано розірвало полум'я, велетенське полум'я. Почався новий відлік українського часу. Болісний, гіркий, печальний. А на квітучій українській землі з'явились пусті міста і села. Мертвий ліс, до якого не можна підходити. Сади з яблуками, насиченими радіоактивною отрутою. Вода, яку не можна пити. І навіть повітря, яким дихаємо, стало ворогом. Мітинг, приурочений до 36-ї річниці на Чорнобильській атомній електростанції, оголошується відкритим. Слово запрошується перший заступник голови Побузької селищної ради Петрук Оксана Анатоліївна. Шановні друзі, 26 квітня 1986 року – це день найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. Під час експерименту на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції сталися два вибухи. В атмосферу Землі вирвалася хмара радіоактивного пилу. Вітер поніс на північний захід небезпечні радіоактивні ізотопи, які осідали на землю, проникали у воду. За числом потерпілих від аварії Україна займає перше місце серед колишніх республік. Українська нація із гордістю та шаною згадують героїчні подвиги ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Наших співвітчизників, які першими вступили в нерівний бій з цією жорстокою зброєю, яка здатна вмить буквально випалити усе живе. Певна необізнаність та непоінформованість ліквідаторів про катастрофічні наслідки радіаційного випромінювання для людського здоров'я стали фатальними для багатьох із них. Але це не зупинило наших військових, медиків, правоохоронців, які першими прийняли на себе цей страшний виклик, небезпеку, іноді ціною власного життя. Дякуємо за подвиги і вічна пам'ять героям, що віддали своє життя у боротьбі з цією техногенною катастрофою. Двадцять шостого квітня
1986 року. Чорний день в історії України. День, коли Чорнобиль став відомий усьому людству. Гірка, як полин, слава. Пам'ять знову і знову повертається до тієї страшної дати, коли жменька пожежників через 4 хвилини після аварії вступила у жорстокий і смертельний поєдинок з розбурханою атомною стихією. Вони були серед перших, і першими пішли із життя. Коли їм сказали «треба», вони нічого не питали. Поїхали в зону, працювали. Кожен із них робив там свою звичну справу. Сьогодні зрозуміло, наслідки аварії на ЧАЕС могли б бути значно більшими, якби не самопожертва і мужність тих, хто був там у перші тижні після лиха. Ніхто ніколи не буде знати, скільки людей загинуло від радіаційного опромінення. Їх сотні тисяч. Сотні тисяч ліквідаторів і переселених із зони відчуження страждають на невиліковні недуги. Прип'ять і Чорнобиль стали мертвими містами, а Україну оголошено зоною екологічного лиха. Хай же лине в небесну блакить наша щира молитва за тих, хто відійшов у вічність, за тих, чию долю обпекло страшне лихо Чорнобиля, за нашу багатостраждальну неньку Україну. Нехай у цей день національної скорботи, тяжкі дзвони Чорнобиля відгукнуться у душах кожного з нас співчуттям і милосердям. Вічна пам'ять їм, низький уклін усім загиблим від усього людства. Вшануймо їх хвилиною мовчання. Запрошуємо покласти квіти до пам'ятника усіх бажаючих.
На жаль, в Чорнобилі, як і на всій території України, і сьогодні немає спокою. В перший же день війни російські окупанти, що підступно увірвались на нашу багатостраждальну батьківщину, захопили Чорнобильську АЕС. Вони облаштували позиції у високотоксичній місцевості під назвою «Рудий ліс», піднявши там хмари радіоактивного пилу в безпосередній близькості від ЧАЕС, розмістили величезний склад боєприпасів, знеструмили станцію та влаштували пожежі. Там перебувало близько тисячі орків, а в місті Чорнобиль – близько 500 солдатів. Російські війська утримували Чорнобильську АЕС упродовж 5 тижнів – з 24 лютого до 31 березня. Зв'язок з атомною станцією було втрачено 10 березня. Російські військові під час окупації Чорнобильської зони розграбували лабораторії. Місце знаходження деяких вкрай небезпечних матеріалів невідомо. Якщо ці об'єкти викинули в зоні відчуження, то це є ризиком для персоналу. Але більш вірогідним вважають, що росіяни додумались взяти їх на сувеніри. У випадку носіння такого сувеніру із собою протягом 2 тижнів гарантовано виникають радіаційні опіки та починається променева хвороба та незворотні процеси у організмі, що безсумнівно є справедливою карою для окупантів. 5 квітня на території ЧАЕС прибули підрозділи Нацгвардії України. Вони взяли об'єкт під свою охорону. Зараз, коли президент ворожої країни-агресора загрожує всьому світу ядерною зброєю, ми віримо всім серцем у перемогу добра над злом. Ми віримо, що перемога буде за нами. Ми віримо, що настане той час, коли небо над нами знову стане мирним. Бо з нами правда, Бог і ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! На цьому мітинг, приурочений до 36-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС, оголошую закритим. Здоров'я вам, Божої благодаті та мирного неба!